27 листопада мукачівці та гості міста мали нагоду відвідати четвертий ювілейний авторський концерт заслуженого діяча мистецтв України Володимира Волонтира. Цей виступ став заключним. На сцену вийшли вихованці хорової школи хлопчиків та юнаків, які впродовж 2 годин радували присутніх своїм співом. Вдома останній акорд. Бажання було єдине – поділитися своїми друзями, однодумцями і просто шанувальниками хорового мистецтва і добрими людьми, своїм мистецтвом, своєю музикою. Організатори кажуть, робили все можливе, щоб слухач залишився задоволеним. Програма концерту була різножанровою. Тут лунала музика для дітей, обробки закарпатських народних пісень, композиції, присвячені миру і злагоді на землі, та твори духовного змісту, такі як «Кір'я», «Аве Марія», «Отче наш» та інші. Також на сцену для виконання балади разом із юнаками вийшла і солістка Леся Гоца. Присутні в залі активно аплодисментами підтримували виконавців та на знак подяки слухали спів стоячи. Самі ж юні хористи кажуть, на їх думку, концерт пройшов добре. Сьогоднішній концерт був дуже вдалий, як на мою думку. І я ніколи не хвилююся перед концертами, бо я вже звик. Своїми враженнями від виступу після концерту з нами поділилися глядачі. Концерт цей завжди хлопці співають, вони, як кажуть, стабільно, красиво, але кожен раз щось нове, якісь нові емоції, нові враження. Є вже певні любимі пісні, тому що вони всі хороші. Прийшли з усією родиною, з нашими батьками. Ну, це наша історія невід'ємна, це те, що вирішило нашу долю зайнятися музикою. Наостанок організатори висловили подяку всім присутнім та зазначили, що вже під час новорічно-різдвяних свят варто чекати на черговий виступ хору.